Голова Харківської облради Артур Товмасян достроково склав повноваження. Фото відповідної заяви він опублікував у Фейсбук і зазначив, що при цьому залишається депутатом облради. Ще одним розпорядженням Товмасян скликає позачергову сесію, на якій мають розглянути питання про його звільнення та обрання нового голови. 4 серпня САП та НАБУ повідомили Товмасяну про підозру у справі про одержання хабара від директора обласного комунального підприємства у розмірі понад мільйон гривень. Наступного дня Вищий антикорупційний суд обрав посадовцеві запобіжний захід у вигляді виключно застави і 10 числа за нього внесли майже 3 мільйони. Вдячний колегам, депутатам за роботу. Прошу всіх підтримати мою позицію. Не прикриваюся жодними посадами та політичною приналежністю. Захищатиму своє ім'я у суді. Переконаний, що справедливість візьме гору. Закон про самоврядування, що перші доступні до кожного обов'язки голови відповідної ради у разі неможливості ним виконання обов'язків. Але повноваження голови обласної ради припиняє, а рішенням своєї сесії вона депутат. Тож до прийняття відповідного рішення Артур Едмарович залишається головою обласної ради. Зі звільненням голови облдержадміністрації і у зв'язку з такими скандалами. Мені здається, що будуть боротися за цю посаду слуги народу і, можливо, навіть подейкують, що стабільність у раду може принести пан Чернов.